Друзі, я неодноразово звертаю увагу на необхідність підвищення ефективності бюджетних видатків і контролю за цими бюджетними видатками. І хочу звернути вашу увагу, що нещодавно вийшов черговий звіт Рахункової палати за 2024 рік. І відповідно до цього звіту з порушеннями і з недоліками в управлінні видатками Рахункова палата виявила 217,5 мільярдів гривень. Це у 3,5 рази більше, ніж за 2023 рік. Причому і в 2023 році, і в 2024 році були перевірені далеко не всі видатки, що здійснюються виконавчою владою. Це величезна проблема, це величезний виклик для всіх нас. Саме тому я наголошую на негайній необхідності введення військової цензури видатків і вимагаю введення військової цензури видатків від Кабінету Міністрів.